Бог є любов. І наше з вами життя в стосунках з Богом, воно має визначатися цим простим словом, яке треба наповнити. Стосунок з Богом в любові. Коли ми вибираємо, що правильно, а що неправильно, потрібно задатися запитанням, де є любов, а де це вже не любов. Все наше життя, якщо ми живемо в стосунках з Богом, воно має назначене бути любов'ю. Любов'ю, не законом, не правилами, любов'ю. Нам постійно потрібно задавати запитання, а де тут любов? На світі буде мир лише тоді, коли люди приймуть Бога, який є подателем миру. Навколо нас буде мир серед наших близьких і рідних, і сусідів, якщо ми відкриємо свої серця на Бога, який є любов'ю. Божа любов, вона неустанно виливається на нас. Божа любов кожну мить дається кожному з нас. Лише для того, щоб її прийняти, нам потрібно на неї відкритися. І якраз Ісус прийшов для того, щоб допомогти нам відкритися на любов. Він нас вчить, чим є любов. І Він нам дав засоби, щоб ми на цю любов відкрилися. І задумуємося, чи я люблю так, як любить Ісус? Що я можу зробити, щоб любити так, як любить Ісус? Що я можу зробити, щоб любити так, як любить Ісус? Те, що вчив Ісус своїх учнів. Любіть один одного. Моліться за ворогів ваших. Любіть один одного, як я вас полюбив. Не бійтеся. Я переміг смерть. Я приніс мир. Мир мій даю вам. Такий мир вам даю, який вам світ цей не може дати. Прийміть цей мир і несіть цей мир. Сьогодні задаймо собі запитання, брати і сестри, наскільки наше серце наповнене Божою любов'ю? Наскільки наші слова наповнені любов'ю? І наші дії? Чи вони є дією любові?